Інфраструктурні проекти готовий інвестувати китайський бізнес, а ще в аграрну галузь та енергетику. Китайські підприємці уважно стежать за реформами в Україні, їх надихають зміни в прозорості ведення бізнесу, тому, маючи капітал, вони лише й чекають фінансових та економічних гарантій для старту проєктів. Про потенціал китайських інвестицій в Україну – Дмитро Полонський. Усе, що не зроблено, усе з Китаю. І це вже не жарт. За останніми даними Світового банку, економіка Китаю на другому місці після США. Її частка у планетарному масштабі майже 15% або ж 11 трильйонів доларів США. Торік Піднебесна інвестувала понад 100 мільярдів доларів в інфраструктурні проекти за кордоном. Пекін продовжує наводити мости з усім світом. Він відновлює мегапроект «Шовковий шлях» і прискорює будівництво сухопутних і морських коридорів та активно розвиває залізничну інфраструктуру зі старим світом. Саме Китай може стати найбільшим інфраструктурним інвестором і в Україні. За даними Мінекономрозвитку, нині у розробці десятки потужних проєктів. Прогнозований обсяг китайських інвестицій – понад 6 мільярдів доларів. Найбільше на них чекає столиця. Я думаю, всіх цікавить, особливо хто проживає в місті Києві, це четверта гілка метро Троєщина. Всіх цікавить велика кільцева дорога. У них дуже велика зацікавленість – це енергоефективність, тобто альтернативні джерела. Для нас це теж дуже важливо. Це, по-перше, модернізація наших ТЕС і ТЕЦ. Величезну допомогу у встановленні бізнес-контактів між Україною та Китаєм надає створений восени 2014-го український дім у Пекіні. Він працює за сприяння українського посольства. Його мета – допомагати розвитку торговельно-економічних та науково-технічних зв'язків між Києвом та Пекіном. Практично ежемесячно ми відправляємо такі бізнес-групи з Китаю в Україну, яким ми организовываем полностью всю поездку в нашу страну, начиная от визового сопровождения, заканчивая организацией встреч в Україні з потенціальними будущими партнерами. Китайські інвестори, які працюють у нас, кажуть, Україна сьогоднішня нагадує Китай вчорашній, напередодні стрімкого економічного злету. Тут недорога та кваліфікована робоча сила та величезна потреба у інвестиціях. Китайський бізнес готовий вкладати у розвиток української аграрної галузі, енергетики та інфраструктури. Позитивна динаміка відносин між Україною та Євросоюзом робить Україну дуже привабливою для виробництва товарів, які направлені на європейський ринок. У вас підвищується прозорість бізнесу, український уряд активно працює у цьому напрямку. Тому у китайського інвестора з'являється більше впевненості в отриманні результату в довгострокових інвестиціях. Бурхливий ріст китайської економіки почався після того, як туди прийшли іноземні інвестори. В Україні позитивна тенденція вже є, визнають у Піднебесній. І додають, одна з найбільших наших проблем – відсутність доступного фінансового ресурсу. У Китаю, навпаки, надлишок фінансів. І Пекін готовий інвестувати. Дмитро Полонський, Олександр Чесноков та Дмитро Матвієнко. Факт ICTV.